Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. Жителів Луганщини відзначили державними нагородами. В Україні почалися масштабні збори резервістів та військовозобов'язаних. США змінюють правила видачі робочих віз. Прес-центр штабу ООС інформує, що впродовж минулої доби ситуація в районі проведення операції Об'єднаних сил залишалася цілком контрольованою. Бойовики здійснювали обстріли поблизу населених пунктів Станиця Луганська, Красногорівка, Новомихайлівка, Славне, Тарамчук та Лебединське. Загалом за минулу добу окупаційні війська 7 разів відкривали вогонь. Втрат серед українських військовослужбовців не допущено. Президент Петро Порошенко видав указ про відзначення державними нагородами з нагоди 27-ї річниці підтвердження всеукраїнським референдумом акта проголошення незалежності України 1 грудня 1991 року. Про це повідомляє Луганська облдержадміністрація. Серед нагороджених є і жителі Луганщини. Так, за значний особистий внесок у державне будівництво, соціально-економічний, науково-технічний, культурно-освітній розвиток української держави, вагомі трудові досягнення, багаторічну сумлінну працю, почесне звання «Заслужений донор України» присвоїли Миколі Акимову та Ользі Чорнобай. До того ж, почесне звання «Заслужений майстер народної творчості України» вручили майстрові живопису на склі, доцентру кафедри Луганського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Ірині Мазері. З понеділка, 3 грудня, в Україні почалися масштабні збори резервістів та військовозобов'язаних. Про це повідомляє Управління зв'язків із громадськістю Збройних сил України, передає УНІАН. Зокрема, відбудуться збори як у складі бригад – до 15 діб, так і у складі навчальних центрів – до 20 діб. Таким чином передбачається, що всі зборові заходи завершаться до початку новорічних свят. Водночас заходи з мобілізації проводитимуться лише у випадку відкритої агресії, але тоді до Збройних сил України призиватимуться не лише ті особи, які перебувають на зборах, а й усі резервісти та військовозобов'язані, які приписані до комплектування ЗСУ. Міністерство внутрішньої безпеки Сполучених Штатів Америки вводить нові правила оформлення робочих віз, повідомляє канал 24. Відтепер візу, яка дає право на роботу у США, отримують лише ті, хто має високу кваліфікацію і рівень освіти не нижче ступеня бакалавр. У свою чергу, американські компанії, які хочуть запросити на роботу співробітників з-за кордону, мають подати відповідну заяву до Служби громадянства та імміграції. Варто зауважити, 65 тисяч робочих віз щорічно у квітні розігруються у лотереї. Нова система має зменшити рандомність видачі віз, аби відбір кандидатів був більш ретельним. Також американська влада хоче, щоб серед отримувачів віз було більше людей, які здобули наукові ступені у вищих навчальних закладах США. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.